Вітаю усіх, хто нас дивиться. Об'єднання українських церков – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії владика Мстислав, архієпископ Тернопільський, керуючий Хмельницької єпархії Української автокефальної православної церкви, протоієрей Олексій Головацький, секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Вітаю. Отже, між двома гілками українських церков ведеться діалог про об'єднання. Нещодавно було засідання робочої комісії щодо об'єднавчого діалогу між Українською автокефальною православною церквою і Українською православною церквою Київського патріархату. І, власне, там, наскільки мені відомо, не дійшли принципової згоди щодо шляхів об'єднання. Власне, вам слово, владико, з чим не погодилися? І чи процес об'єднання продовжується? Ну, давайте почнемо з цього. Ви прагнете об'єднання? Так. І ви прагнете об'єднання? Дуже прагне об'єднання. Тоді давайте поясніть, власне, з чим ваша церква була незгодна в рамках того діалогу, який вівся на засіданні робочої комісії. Ну, саме перша комісія засідання було це 8 червня. Були домовленості, і з того моменту було це розповсюджено по всіх єпархіях, ця інформація, всі пропозиції, які були поставлені від Української православної церкви Київського патріархату. На обговорення поставлено для священнослужителів, і більшістю єпархіями було винесено те, що на 5-му помісному соборі Української автокефальної православної церкви було рішення, якщо ми об'єднуємося в церкву, значить, ця церква повинна називатися Українська автокефальна православна церква Київський патріархат. Це була пропозиція нашої Української автокефальної православної церкви. Тобто це головна з пропозицій, яку так. Ви хочете, щоб Українська православна церква Київського патріархату пристала? Так. Так. Гаразд, давайте тоді, можливо, по позиції так і будемо обговорювати. Добре. Будь ласка, чи може Українська православна церква Київського патріархату на це пристати? Українська православна церква Київського патріархату, ми обговорювали це на робочій комісії, які відбулися і 8 червня, потім друга комісія була 9 липня, запропонувала єдину назву церкви – Українська православна церква, без різних додатків. Тобто, якщо ми об'єднуємося, щоб не було там обговорень і там говорень, ми приймаємо єдину назву – Українська православна церква. Без автокефальної додатку, без Київського патріархату. Тобто є Україна, незалежна держава, є Українська православна церква. Вона автоматично визнається незалежною церквою для суспільства, для народу, для цього. Наскільки принципово для Української автокефальної православної церкви, щоб зберігалася, власне, от така назва в церкві, яка буде об'єднана? Ну, старший архієрей – це митрополит Андрій і теперішній блаженніший митрополит Макарій, які спочатку 89-го року були саме в цьому русі Української автокефальної православної церкви. Це їхнє питання наболіло, можна сказати, і в цій же церкві вони постійно перебували. І тому бажання їхнє залишатися, щоб церква мала назву Українська автокефальна православна церква, в зв'язку з історією, яка була попередньо поставлена для нашої церкви. Багато розбіжностей було між багатьма гілками православ'я, а в них позиція до того, щоб Українська автокефальна православна церква саме була в цій назві об'єднаної церкви. Це бажання всього їхнього життя. І особливо, щоб ця церква була визнана у тому числі православних церков. Гаразд. Які ще є питання, які на сьогодні спірні? Ну, питання, я думаю, що і це питання ми більш-менш були узгодили на комісії, тому що було запропоновано досить рішення, навіть по тій об'єднавчій, що помісний собор мав обрати єдину назву Українська православна церква. Але поки що будуть втиратися наші юридичні питання, тому що це ж, ви розумієте, собою поміняти назву – то саме легше, проголосувати – то саме легше. Але є юридичні аспекти, які церква реагується між державою і церквою, тобто це є реєстрація державних структурах статутів,
і єпархій, і парафій, і майнові питання. Якщо відкинути назви, то за собою воно тягне юридичний колапсус. І було запропоновано, що лишається поки що, вибирається єдина церква, поки що до урегулювання всіх юридичних моментів залишається Українська автокефальна православна церква, Українська православна церква Київського патріархату. Я думаю, що це досить сприятливе і таке здорове рішення, на яке це, ну, я думаю, далі ми будемо це обгумовляли, і ще воно якесь дійде до здорового глузду, до здорового розсудку це оце, тому що діалог сам не закритий, ми будемо працювати, але є спорне питання. Я думаю, що тут тільки в такому руслі треба працювати. Чи поставлені межі в часові в діалозі? Чи визначили для себе сторони, що до такого-то числа чи року ми маємо прийти до якоїсь спільної думки? Чи цей процес просто триває для того, щоб прийти обопільно до єдиного рішення, щоб не було ніяких непорозумів? Ну, я вважаю, і позиція нашої церкви, і позиція моя особисто, що треба часу це обговорювати, обговорювати в своїх єпархіях, єпископам, керуючими єпархіями, з духовенством, бо це все проходить час. Завжди треба, як говориться, що повторення мати наука, отже треба повторювати, що нам помісна церква потрібна, і знаходити золоту середину між тими розбіжностями і поглядами, що є в священнослужінні. І саме основне, що за статутом завжди бояться священнослужителі, що наша церква є соборноправною, тобто народ може ще керувати, і народ може впливати на духовенство і архієреїв. А більший страх у них викликає те, що церква об'єднана, чи вона буде синодальною, чи не синодальною. Тобто де управляє синод в кількості архієреїв, і чи ця думка буде почута від багатьох із духовенства, єпископів, щоб синод там одноосібно нічого не вирішував, як належить. Гаразд, ми зараз цю деталь обговоримо, але сам по часу. Ви теж притримуєтеся думки, що треба вести діалог. Ну, діалог треба вести. І не обмежити себе часом. І були, скажімо, пропозиції з Київського патріархату були трошки протилежні. Ми хотіли це зробити якнайскоріше. Тобто обмежити себе часом? Обмежити себе часом. Перша пропозиція, це було поставлено це до 28 липня. Чому? Того року велика дата для всього українського народу, для всієї християнської спільноти, це тисячоліття від дня смерті рівноапостольного князя Володимира. І якраз приурочити, що князь Володимир хрестив Київську Русь, і ми хотіли приурочити об'єднавчий процес якраз і об'єднати дві гілки церкви, які не мають зовсім ідеологічного, догматичного розбіжності між собою. Тобто, щоб це було символічно. Символічно цей. До тої думки ми були не зійшли, це було перенесено і планувалося вже об'єднати на 14 вересня. То вже теж символічно, це є новоліття по церковному календарі, новоліття. Хотіли до того часу зробити, але не зійшли самі в думках. Коли зараз буде назначена і коли далі буде, це вже процес, який буде працювати. Тепер він дійсно вже відтягнутий. Ми не можемо сказати, що це буде цього року, чи це буде на другий рік, чи це буде через рік. Це ми хотіли для людей дати того, що вони прагнуть. Люди хочуть об'єднання, люди хочуть єдності, люди хочуть спокою. Хотіли цей спокій дати якраз в церкві, показати людям, що ми шукаємо, хочемо, прагнемо якнайскоріше знайти це об'єднання. Ну, але трошки не зійшлися в своїх поглядах. Тепер, от ви зауважили, бо я думаю, що важливо якраз, коли якісь розбіжності, вони мають свої причини, так? І в першу чергу ці причини, напевно, найчастіше треба обговорювати для того, щоб ці розбіжності швидше подолати. Ви сказали, що є певні занепокоєння щодо от системи управління, наскільки я знаю, майбутньої єдиної церкви. Так? Давайте це пояснимо, і ви, будь ласка, підключіться до того, щоб людям пояснити. І наскільки це важливо для української громади. Як ви бачите, як вона
бо ви вживали терміни, так? А тепер нам треба їх розтлумачити, щоб було це доступно для всіх. Ну, про синод, я думаю, ти це Олексій розкажеш. Наша церква є синодальною церквою, тобто церква велика. Ми налічуємо більше 40 єпархій в Україні. Це синодальна церква не тільки в Українська православна церква Київського патріархату, а більшість церков в світі православної – це є церкви синодальні. І Вселенська церква. Синодальні – це що означає? Синодал – це є вибрані архієреї, тобто з усіх числа архієреїв вибирається певна числа, як делегати, як, ну, не можна сказати депутати, делегати, ну, так, але які, представляють, можна провести. Так, які представляють певний регіон, регіон України. Постійні члени Священного Синоду. Є постійні члени Священного Синоду, тобто є 6 чоловік постійних членів Священного Синоду, які, так би, Україна поділена на територіальну цей. Вони представляють Захід, Схід, Центральну Україну, Південну Україну. Тобто ті. І є тимчасові, тобто по очереді, як то кажуть, своєї черги, вибираються два синодали, які, і кожен архієрей в певний свій період є членом синодального як управління. Як зачасто проводяться вибори? Раз в 2 роки вибирається по тим часом серед архієреїв. Серед архієреїв. Тобто церква керується, є строга тобто вертикаль. Архієреї делегують, так? Архієреї делегують серед себе людину. Вибирається архієрейським собором члени постійного синоду, а потім члени постійного суду по очереді вибирають. Ключове слово, значить, з-поміж себе. Так, архієреї вибирають, щоб ми зрозуміли. Зрозуміло. Тобто і таким чином відбувається управління. Управління церквою. Тобто делеговані постійні члени і тимчасові. Але всі ключові рішення церкві, хоч і церква синодальна, вибирається помісним собором. Є так само скликається помісний собор. Чи зміни до статуту, чи зміни інші, які є ключовими для життя церкви, це рішає тільки помісний собор. Угу. Тому навіть якщо в нас говорилося про об'єднання двох церков, у нас знайшлося, що має у нас синодальне управління, вирішує, як об'єднатися з автокефальною церквою. Це тільки може рішити помісний собор. Тобто на делегати, а на помісний собор вже є делегати, представники всіх, і духовенства, і архієреїв, і мирян. Тільки такі рішення... Яке співвідношення, наприклад, духовенства і мирян? Тут же вибирає кожна єпархія собі, як вона, не можна сказати, кого делегують. Є, що люди делегують священника з парафії, є, що їде там, у нас є таке поняття, що у нас на Заході менше, такий староста, чи збори, це. Тому що навіть обговорюючи питання, об'єднавчого помісного собору, у нас виникало питання, що вибирається делегат один із 15 парафій. Тобто парафій 4800 парафій. І з тих 4 тисячі, ну, не може бути 4800 делегатів. Нема такого приміщення ні в Києві, ніде, щоб плюс автокефальна церква, що ми 6 тисяч парафій, 6 тисяч делегатів, плюс духове архієреї всі. І тобто плюс, кількість обмежується до? Обмежується, ну, пропорційністю до... Ну, я пропозиції давав, де можна собор провести, так, на Софіївській площі. Це гарна пропозиція, але це не може бути собор. Це може бути гарний мітинг, гарний майдан зібраний ще один, тому що з тисяч людей... Але зазвичай до кількох, до якої кількості зводиться, власне, коли відбувається помісний собор, щоб це... Ну, не можна так сказати. 200, 300... Ну, зараз мали... Були нароблення, от, що мав відбутися 14 вересня помісний об'єднавчий собор. З нашої сторони мало бути 325 делегатів, з сторони Української автокефальної православної церкви – 164 делегати. Це пропорційно до статистики, яка сьогодні налічується в статистичному управлінні держави, про кількість парафій. Угу. Разом спільно це виходило. Майже 500 делегатів. Плюс всі архіреї, це з двох сторін 50 архіреїв. Це виходили такі нюанси. Дякую. Тепер ви пояснюєте систему управління, яка діє в Українській автокефальній православній церкві, так? І яку ви, наскільки я розумію, хочете пропонувати, щоб діяла вже єдино об'єднані церкви, якщо таке можливо. Так? Я думаю, що золоту середину завжди можна знайти. Щоб помісні церкви, але соборноправна церква – це патріарша рада і вищий орден – це архієрейський собор, який всі архієреї з усіх єпархій
завжди вирішують ці проблеми церковного життя. Тобто, давайте отак детально розкажемо, і тут, тобто, як здійснюється система управління? От, там синодальне управління, тут соборна, так? Соборноправність. Соборноправність. Так. То це означає, що... Є патріарша рада у нас. Патріарша туди... Миряни входять, і священнослужителі, представники від кількох єпархій, від більших єпархій чи менших. Але цих делегатів вибирають, і осіб вибирає помісний собор, що є вищим законодавчим органом Української автокефальної православної церкви. Саме всі ключові питання теж на помісному соборі вирішуються. А на помісний собор скільки людей, які пропорції мирян і духовенства? А це вирішує архієрейський собор, яка квота від кожної єпархії представників має бути в делегованих на помісний собор. Ну, у нас було це представники від мирян, з кожної 5 парафій це представник, один мирянин, це священники і мирянин. Тобто 50 на 50? Ну, воно не виходило. На теперішній помісний собор це було 5 парафій, значить, мав бути один священник і один мирянин. Угу. Якщо деканат складався з 15, там збільшувалося з 10, то ми розуміємо цю пропорцію. Всі делегати були на помісному соборі. Гаразд. Давайте тоді обговоримо, ну, в чому ж тоді перевага того чи іншої системи, якщо це є причиною теж якоїсь незгоди в діалозі, то в чому перевага тої чи іншої системи, якщо можна? І яке це має значення для української громадськості? Ну, багатьох з Української автокефальної православної церкви, ті, що започатковували, відроджували в ОПЦ на самому початку 90-х років, для них і важливо. Вони, по-перше, по віку, а по-друге, священнослужителі, які завжди нагадують нам молодим, про те, що вони були ініціаторами цього собору, про те, що вони відроджували автокефальну церкву ще в той час Радянського Союзу, де отримали і заборони від Руської православної церкви за те, що переходили автокефальну церкву. В свій час митрополит Володимир Свободан, коли було задано йому запитання, хто кого ви вважаєте розкольниками, то про автокефальну церкву він сказав: на Західній Україні для того, щоб відродити і зберегти проти унії православні парафії, тому була і утворена Українська автокефальна православна церква. Ну, питання про канонічні – це обговорення вселенських патріархів. Саме і з того моменту, на жаль, священники ще пам'ятають про це, чи на добре, що пам'ятають, і вони не можуть поступитися, бо наша церква є соборноправна, завжди на цьому наголошують, і хочуть, щоб участь в тому брали миряни. Бо завжди з позиції того, що як ставляться до єпископа чи до священнослужителя з повагою, і миряни не можуть нічого сказати. А в нас можна сказати, що церква демократична, миряни нам можуть у віті багато чого сказати. І ви змушені, так, коли ви збираєтесь поміж себе, їх теж вислуховувати. Так, і тому в такому аспекті завжди акцентують увагу священнослужителі. А що мені люди скажуть? Я питаю людей, як люди мене просять, щоб я зробив. Тобто слухається не тільки духовенство, слухається свого правлячого архієрея, але й дослухається до вірних, які є саме головною метою і самим великим внеском для церкви, бо як не буде віруючих, то й не буде церкви. Ваша позиція, тобто, ну, наскільки принципово це стане? Різниці принциповості якогось такої не можна сказати, що автокефальна церква є соборноправна і вона слухається людей, а от синодальне управління є таке, знаєте, деспотичне якесь управління, ні, це трошки не так сприймається. Ну, ви теж сказали, що у вас входять представники, так, від мирян. Так. Ну, я й кажу, але, що давайте розтлумачити, нам важливо зараз розтлумачити ці речі. Чим більше стає церква, чим більше вона розширяється, кажу, по своїх церквах Київського патріархату, статистично, це не моя відомка і не відомка цей, можете витягнути будь-яку статистику, налічує більше як 15 мільйонів людей в Україні. Прихильником Української православної церкви Київського патріархату себе вважають 15 мільйонів людей. Це досить-досить багато. Це чверть населення, третя частина населення України вважає себе представниками Української православної церкви Київського патріархату. 40 єпархій по Україні. Що легше збирати? Синодалі, які рішають, але до них доноситься побажання і людей, і духовенства, і інших архієреїв.
чи рішати збирати постійно 40 єпархій, і, тобто для того, щоб краще було, так само, як народ вибирає собі депутатів, щоб вони рішали їхні питання, так само і вибирається, ну, трошки більш справедливій формі, воно рішається це. І всі пропозиції чи погляди людей чи єпархій враховуються в синодальному управлінні. Не було такого, що, знаєте, як кажуть, зверху приказ, і ми виконуємо його це. Воно рішається, воно обговорюється, є цей. Так що тут є різниці, але я не бачу, кажу, ключове керівництво двох церков є єдине. Помісний собор. Ключові питання. Що там, ну, все ж таки, наскільки я розумію, питання управління, це не є те питання, на яким можна не дійти згоди. Тобто це в рамках об'єднавчого процесу ви можете домовитися. Тобто це не є настільки принципове питання. Всі питання, як мати добру волю, можна домовитися. Таких питань ви теж так вважаєте? Можна. Можна домовитися. Ну, сподіваємося, що будемо домовлятися. Які наступні є позиції, які сьогодні є причиною того, що діалог буде тривати довше? Скажімо так. Кажіть. Ну, я думаю, що владика буде казати. Кажіть. Завжди воля народу, воля єпархії, воля архієрейського собору. Завжди я казав і на комісії, що не треба спішити з часом об'єднання, тому що багато є колючих проблем, які завжди нагадують, і завжди ми не бачимо, не знаходимо консолідації між духовенством і віруючими. Завжди от ми пропадемо, і завжди ще гірше є в тому, коли в суспільстві у церкву вмішується політика, і політики говорять, що нам треба, і те зробити. Хоча, на жаль, вони не поступають так само, як хочуть від нас, що поступили. Але думаю, що з часом обговорення, все це помало пройде, треба, ну, часу треба завжди, і завжди треба говорити. Коли ми говоримо і пропонуємо щось в нашому житті, то ми можемо знайти, як сім'я. В сім'ї, як обговорюють якісь проблеми між собою, знаходять завжди золоту середину, і в цій золотій середині приходить істина. Так само і між церквами. Ми можемо достойно, поступово йти по діалогу, щоб комісія не припиняла свої роботи. І пропозиції від Української Автокефальної Православної Церкви, і пропозиції від Української Православної Церкви Київського Патріархату. Все це на розгляд, і помаленьку це все пройде з часом. Ми станемо більш один до одного лояльнішими, і будемо не шукати каменю роздору, а будемо шукати ті точки дотики, які будуть достойними, і всім архієреям нашої церкви сподобаються, коли ті пропозиції від Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату, коли говорять про те, що там по кількості парафій, з позиції того, що їх є багато, і говорить архієреям, якщо вони мають менше парафій, значить, вони повинні йти вікарними чи помічниками до інших єпископів, які мають більше 30 парафій. Ну, це не погодився архієрейський собор. Ну, це я і говорив на комісії, отець Олексій свідок, що архієрей, який є останнім митрополитом, не будеш вікарієм у архієпископа чи в єпископа. Ну, це старші автокефальні єпископи, які були з самого початку, це і митрополит Роман, митрополит Макарій, митрополит Андрій. Ну, для них це не проблемно, але от для митрополита Романа, архієпископа Германа, це важко зрозуміти і осягнути, чому він повинен йти вікарієм, коли він був правлячим архієреєм постійно. Це перше питання для них, яке було винесено для нашої комісії по об'єднавчому процесу. Була і пропозиція на те, щоб пристати, нехай залишатися структурами, об'єднатися не для того адміністративно, щоб вже керувати. Це моя і була пропозиція завжди на архієрейському соборі. Адміністративно не належить нам зразу з документами, з цими всіма перипетіями, що будуть викликати юридичні проблеми. А можна об'єднатися хоча б символічно між двома церквами, залишатися структурами. І за рік, за два, це багато моделей було і в світі, коли об'єднувалися там чи на 3 роки, чи на 5 років, чи на 10 років, щоб не змінювати структури і правлячих архієреїв духовенства. І ми залишаємося в єдиній церкві, співслужимо, і проблем немає нічого. Гаразд. Ну, от такі, наскільки я розумію, питання все одно обговорюються, і процес, найголовніше, процес обговорення цей триває. Так.
Наскільки часу, будь ласка, ви можете прокоментувати, що сказав владика? І окрім цього, питання до двох, як зачасто ви збираєтеся? Можливо, частіше треба збиратися? Ну, комісії збиралися два рази, так би. Це зразу після... Два рази – це на скільки часу? Кожного місяця. Щомісяця? Щомісяця. Поки тобто, що йшло так. Діалог активний? Діалог шов щомісяця. Перший раз ми збиралися 8 червня в Золотоверхово-Михайлівському соборі, де наробили ряд пропозицій, і на пропозиції були підписані з двох сторін, тому що були напрацьовані, і це весь народ чекав, що вони будуть мали логічне завершення. 9 липня багато пропозицій, які ми напрацювали і підписали, були відкинені. Тому далі, як буде збиратися комісія, чи вона буде працювати, то вже залежить від того, які будуть пропозиції, як воно буде розвиватися діалог в церкві. Що, ну, багато залежить від налаштування. Українська православна церква Київського патріархату налаштована і далі вести активний діалог, наприклад, збиратися щомісяць. Ми налаштовані далі вести діалог, ми налаштовані працювати, ми налаштовані знаходити компроміс. І цей компроміс ми знаходили і пропонували, і змінювали, і по делегатах, і по всіх річних питаннях ми старалися знаходити компроміс. Від спільного святкування, навіть до того, чи буде об'єднавчий, чи не буде об'єднавчий собор, чи ми б знайшли вже до 14-го, чи цей, було запропоновано разом відсвяткувати тисячоліття від Дня смерті і князя Володимира Рідноапостного, і хрещення Київської Руси України. Це теж не дуже то сприйнялося. От таку хвальну церкву, що спільно разом це відсвяткувати. Щодо адміністративного управління, яке пропонує владика, то може бути так, у якийсь певний період часу, що, наприклад, адміністративне управління не об'єднується, якийсь час так, але символічно об'єднується. Комісія, це ж було напрацьовано. Ну, насправді, для громадян, напевне, все одно. Напрацьовано, як воно що лишається, і декани, і священники, всі на своїх місцях. Ніхто ж не казав, що завтра прийде нова влада і почне, чи нові представники, і почне це все міняти. Ні, це було обговорено і обсуждено, що всі лишаються на своїх місцях. Нікого нікуди не забирають, нікого нікуди не ліквідовують, ні декана, ні священника, ні це. Скільки парафій не переходили навіть так, чи з одної структури, чи з іншої структури, ніколи священник не був замінений. Хіба там священник хотів залишити парафій, це інше питання. У нас є вже, ну так, наскільки я пригадую, є багато подій, на які священники з ваших церков разом приходять і служать. От ця подія щодо тисячоліття святкування. Ну, той час рішення архієрейського собору було відхилити на даний момент, тому що не знайшли таких спільних точок дотику, які би хотілося українській автокефальній православній церкві, тому погодились відмовитися від спільного служіння. Знову ж повторюся, що питання ще не на часі. Треба... Але, ну, наскільки я розумію, ваша церква теж буде цю дату відзначати. Так, так. Тобто, по великому рахунку, парафіяни матимуть цю інформацію і служіння по цій даті в обох церквах. Ну, символічно разом не будуть, але символічно разом по своїх церквах все це буде, так? Ну, згідно богослівня, ми все одно служимо всі за одним престолом. Просто візуально ми бачимо, що престоли різні. Ми вже так єдині. Ну, бачите, тут якраз хотілося, щоб вже не тільки символічно, але разом ми служили і нашим парафіянам, нашим людям, і всьому суспільству показати, що дійсно ми хочемо єднання, ми хочемо, прагнемо до єдності в церкві, єдності в суспільстві. А ця дата була дуже-дуже така, ну, важлива. Я розумію, що будуть інші дати, будуть інші ювілеї. Але сьогодні ми знаємо цей стан суспільства. Люди хочуть цього. І ми повинні наш обов'язок це зробити. Від очільників, наскільки я теж пригадую, Української православної церкви Київського патріархату, ми чули не раз про об'єднання, і де прагнення завжди було, щоб взагалі в Україні була єдина церква, всі конфесії об'єдналися.
в Українській автокефальній православній церкві, я знаю, що теж є таке прагнення, оскільки у вас, наскільки я розумію, відмовилися від посади, якщо будемо говорити, патріарха, для того, щоб в майбутньому зменшити перепон для того об'єднання. Так? Тобто, поясніть це людям теж. Це не для об'єднання. В той час, коли в 2000 році помер патріарх Димитрій, після цього було вирішено помісним собором про те, що предстоятелем церкви був в стані митрополита. Для того, що завжди ми апелюємо до Константинопольського патріархату, до церкви матері. І тому, якщо патріарх патріарха не може визнати, якщо в стані митрополита, це патріарх Вселенський має право на те, щоб визнати. Тобто і ви робите вагомий крок для того, щоб об'єднання все ж таки було. Оця комісія, яка засідає, ви кажете, щомісяця, вона коли наступного разу мала би засідати після от тепер? Наступного місяця? Не можу зараз нічого сказати. Поки що невідома дата, так? Але ви ведете діалог про призначення дати. Гаразд, будемо завершувати по слову завершальному до наших глядачів. Будь ласка. Я думаю, що слово велике. Українська автокефальна православна церква хоче об'єднюватися і святою вірою те, що настане той прекрасний момент для українського народу і для помісної православної церкви. Ще би хотілося, щоб Вселенський патріарх Варфоломій заручився своєю підтримкою і своїм зверненням і прагненням для того, щоб український народ мав визнану церкву у світовому православ'ї. І думаю, свято вірю те, що допоможе Господь, а ми, як українці, завжди знайдемо спільну мову і єдину мету нашого спільного життя. Українська православна церква Київського патріархату завжди відкрита і шукає діалоги спільної об'єднання. І покладали і покладаємо великі надії, що це об'єднання відбулося. І хочемо це якнайскоріше, щоб воно відбулося. Тим паче, це не перша проба, як ви тільки що говорили, що це вже так би п'ятий раз ми пробуємо знайти в діалозі від всієї незалежності України. Але це для нас була найважливіша подія, тому що на комісії ми так упустили трошки, але були представники Вселенського патріархату, які засвідчували роботу і діяння комісії. Що все прозоро, все, все прозоро, все відкрито і це. І так само наша церква прагне з нашим предстоятелем, святішим патріархом Філаретом визнання і прикладає всі ці зусилля. І визнання, і діалог сьогодні між Київським патріархатом і Вселенською церквою не зупиняється, працюється, знайде напрацювання для того, щоб визнання церкви було якнайскоріше і в нашій церкві, бо ми живемо єдиним, щоб є українська незалежна держава, і в українській незалежній державі має бути українська помісна церква, незалежна церква, визнана і бути рівна між всіма православними ієрархами всього світу, тому що ми велика, потужна церква, з нами рахується. Ну, є перепони, бачите, в боротьбі знаходиться істина, правдиві істинні боротьбі. Є перепони, ті перепони нам ставлю, так як не хочу, щоб бути наші вори, щоб була незалежність, так само є, напевно, вори, які не хочуть, щоб була незалежна помісна церква. Але думаю, що з Божою допомогою, з Божою благодаттю і силою, і мудрістю українського народу ми виблагаємо в Бога того доброго рішення, щоб цей момент став якнайскоріше, ми об'єдналися в єдину помісну церкву. Найголовніше, що і Українська автокефальна православна церква, і Українська православна церква Київського патріархату у вашій особі на нашому сьогоднішньому ефірі, ви заявляєте про те, що об'єднання прагнете і будете вести діалог. Це найважливіше, на тому позитивному завершимо наш ефір. Дякую за те, що нас дивилися. Будьте здорові!